До штату Флорида наближається ураган 5-ї категорії. Усі жителі повинні евакуюватися негайно. Хапайте рідних, дорогих людей і забирайтеся звідти. Тату! Ми не зможемо вас вивезти. Тату? Тату! О, господи! Що сталося? Поранена? Все гаразд. Аго, хтось мене чує? Ми з батьком заблоковані в будинку в Королей. Кайлі! Врятуйте нас! Кайлі! Бен, я внизу! Бен, ти чуєш? Менш ніж за годину ми будемо під водою! Стукай по трубі, це їх заплутає. Я відверну їхню увагу. Ти зможеш! Ти мусиш іти, негайно! Я не покину тебе тут!